Дорогі українці, шановні журналісти, Юрій Дерев'янко, Рух Нових Сил. Рух Нових Сил підтримує кожного українця, який сьогодні вийшов на мирний протест проти режиму Порошенка, який впродовж 4 місяців вибивається виконання тих вимог, які ми висунули ще 17 жовтня. І зараз найголовніша вимога – це відставка президента Порошенка. Шановні українці, сьогодні влада вчинила чергову провокацію під Верховною Радою України з метою дискредитації мирного протесту українців, зіткнувши правоохоронців із декількома мітингувальниками під Верховною Радою. Одразу після цього представник влади Антон Геращенко вибіг на трибуну і почав кричати, що в цьому винен Рух Нових Сил. Але ми розуміємо, що це є повний абсурд, виходячи з того, що сьогодні Рух Нових Сил не проводить жодної акції під Верховною Радою. Сьогодні Рух Нових Сил не планував і не здійснює жодної акції під Верховною Радою. Але 18 лютого Рух Нових Сил з тисячами, десятками, сотнею тисяч українців вийшов на всі площі обласних центрів і міста Києва і показав цій ганебній владі про те, що більше як 100 тисяч українців сьогодні не тільки не підтримують режим Порошенка, а рішуче налаштовані в мирний спосіб боротися з цим режимом. Тому вся відповідальність за ці провокації сьогодні лежить на Авакові, на Геращенко, на правоохоронцях, на тих всіх людях, які сьогодні хочуть використати цю ситуацію, щоб дискредитувати справжній протестний мирний рух, дискредитувати тих людей, які сьогодні виходять в мирний спосіб на всі площі по всій Україні. Ми виступаємо за мирну боротьбу, ми виступаємо за те, щоб сила мирного протесту збільшувалася щоразу і далі. І ми бачимо, що саме мирний протест у своїй збільшеній силі є найбільшою загрозою для режиму Порошенка. Хочу ще також сказати, що вчора під будинком генерального прокурора Юрія Луценка відбувається і продовжується мирний пікет активістів. І вчора генеральний прокурор Луценко вийшов до активістів, які мирно пікетували його будинок, ймовірно, в нетверезому стані, та розтрощив їхній генератор сокирою. Уявіть собі ситуацію, коли на вулиці мінус 20 виходить генеральний прокурор з нецензурною лексикою і майно активістів, які знаходяться зараз під будинком генерального прокурора Луценко, підкреслюю, в законний спосіб, в мирний спосіб, в спосіб пікету, генеральний прокурор сокирою трощить генератор, який забезпечує тепло у наметі, в якому знаходились сьогоднішні активісти. Такі неадекватні дії генерального прокурора поряд із його такою правовим нігілізмом свідчить тільки про одне, що він ігнорує всі можливі закони, всі вимоги Конституції, законодавства щодо мирних протестів, щодо протестної діяльності, щодо політичних опонентів, і не тільки замовляє, здійснює і реалізує незаконні вказівки Порошенка, а в такий спосіб, в тому числі, вчора, як він це зробив вчора, демонструє своє ставлення до громадян України. Я думаю, що це не тільки має бути предметом аналізу правоохоронців, мабуть, уже наступної влади, а в тому числі, мабуть, і медичних працівників. Але я хочу, шановні українці, щоб ми сьогодні чітко зрозуміли про ті форми і методи нашої подальшої боротьби, як Руху Нових Сил в першу чергу, щоб ми не ставали, знаєте, такими мішенню, легкою мішенню тих кроків, тих дискредитацій, які намагається сьогодні вчинити влада, намагаючись зупинити цей мирний протест. Тому я хочу, щоб ми чітко зрозуміли, перше, що протестний рух, першою вимогою якої є відставка президента з посади, відставка Порошенка з посади президента, відбуватиметься у мирній, підкреслюю, постійній формі віче, маршів і мітингів по всій Україні. І не тільки у місті Києві, не тільки в обласних центрах, а в тому числі і в районних центрах. І сила нашого протесту полягає в кількості людей, які виходять на ці марші. І сила нашого протесту і результативність нашого протесту полягає саме у мирному способі таких вимог. Акції протесту мають проводити до перемог, а не до дрібних поразок. Тому ми не будемо брати і не беремо участь в нескоординованих дрібних діях, акціях, під час яких влада здійснює провокації або сама їх планомірно хоче застосувати. Пікети будинків одіозних чиновників, автопробіги, пікетування обласних та місцевих рад,
збір підписів за відставку Порошенка – це є ті методи боротьби між маршами, які ми підтримуємо. Найближчим часом ми оголосимо про нову дату маршу, на якій вийдуть люди не тільки в областях, а в тому числі в кожному районі. Друге – завдання наступних місяців – це висунути народних кандидатів у президенти та провести серед них відкритий відбір, конкурс, праймеріс з метою виявлення найсильнішого і єдиного кандидата. Цей кандидат буде носієм чіткої програми змін, націлених на знищення олігархічного режиму і побудови держави середнього класу. Також ми вважаємо, що це має бути той єдиний кандидат, який має бути носієм змін у всій Україні і змін на краще. Третє. Криптократична влада, в тому числі, яка сьогодні очолюється паном Порошенком, не має підтримки у суспільстві і намагається вкрасти наші наступні вибори. Немає значення, чи вони будуть позачергові, чи вони будуть чергові. Запобігти цьому може тільки загальнонаціональна мережа громадянського опору, і ми маємо створити десятки тисяч комітетів опору, будинкових комітетів опору по всій Україні, в кожному багатоквартирному будинку, в кожному селі та селищі. Ця мережа стане основою для поширення об'єктивної, правдивої інформації про боротьбу з олігархічним режимом. І саме ця структура, ця мережа, не партійна, підкреслюю, має бути тим механізмом, який дасть можливість не тільки відібрати найкращих кандидатів, а яка має бути тим механізмом для того, щоб не допустити фальшування на виборах по всіх дільницях, по всій країні. Саме ця мережа буде брати участь у народному праймеріс, і ми маємо сьогодні запропонувати Україні інших людей, інших кандидатів, інший шлях, і зрозуміти, що ми зараз знаходимося на тій межі, що або ми, українці, середній клас, об'єднаємося проти олігархату і вибудуємо цю непартійну, неполітичну мережу по всій Україні спротиву, або олігархат і далі буде всіх нас використовувати, і ми будемо мати 20-30 років того запланованого сценарію, який сьогодні демонструється за останні 4 роки. Дякуємо за увагу.